Дев'ятий фестиваль «Бібліофест» розпочався о 10-й годині виступом української мисткині Оксани Мергут. Жінка створила пісочну анімацію про книжки. Далі відбулося представлення перших 5 письменників, які братимуть участь у цьогорічному бібліофесті. Серед них тернопільські автори Валентина Семеняк, Ірина Мацко, Ніна Фіалко, Олександр Смик і львів'янка Ніка Нікалео. Кожен із них розповів про себе та свої книжки і відповів на запитання від читачів. Під час бібліофесту в Українському домі «Перемога» діє 5 локацій. Тут є локації із еко-костюмами, із ляльками-мотанками, із картинами. Позаду мене ще одна із артбуками тернопільських міських бібліотек. За кілька хвилин тут встановлюватимуть рекорд Тернополя із найбільшої кількості артбуків. Наразі їх є 69. Сертифікат про реєстрацію рекорду міський голова Тернополя вручає директорці Тернопільської бібліотечної системи Світлані Козелко. І маю сьогодні честь вручити посвідчення цього рекорду. Найбільша колекція мистецьких артбуків. Запрошую пані Козелко сюди. До цього рекорду насправді ми йшли дуже довго, починаючи з 2011 року, 2011, тобто 9 довгих років. Працювали над цим рекордом 12 бібліотек міських. Аналогу в Україні немає. Книги зроблені в одному примірнику і книги виконані у різних техніках виконання. 5 артбуків із представленої колекції виготовили працівники Тернопільської бібліотеки для дітей номер 2. Завідувачка цього закладу Галина Компанієць демонструє один із них. Якщо розшифрувати слово, то слово «арт» – це мистецтво, а «бук» – це, звичайно, книга. Якщо, наприклад, взяти нашу колекцію і нашої бібліотеки артбуки, то ми присвятили ювілеям відомих людей України і Тернопільщини. Якщо візьмемо перший артбук Шевченко на Тернопільщині, другий – Андрей Шептицький, митрополит Галицький, Богдан Лепкий – велет українського духу, Іван Франко і Тернопільщина, Йосиф Сліпий – це український патріарх. Під час фестивалю діють інтерактивні майстерні. В одній з них діти разом із письменницею Іриною Мацько вчаться писати казку. Ви читаєте початок, тоді вибираєте якогось персонажа, їх тут багато. Тоді продовження, знову вибираєте якусь подію і так далі. Давайте ми спробуємо. Мені сподобалося, тому що там треба всяких персонажів, може вигадувати, може є щось, що своє можна придумати. Я хочу вдома сам попробувати створити казку. Участь у бібліофесті взяла львівська письменниця Ніка Нікалео. Сьогодні жінка вперше презентувала 2 свої книжки в Тернополі. Це «Львів. Спогади кохання» і «Квітникарка». Це книга про ту жінку, яка, діставши дуже міцний такий життєвий удар, дуже трагічний, вона розкривається. «Львів. Спогади кохання» – це така книга з 10 оповідань різних письменниць Львівського жіночого літературного клубу. Вони всі, окрім того, що розповідають про Львів, кожного разу торкаються окремої тематики. За словами організаторки заходу Світлани Козелко, загалом під час бібліофесту свої книжки презентуватимуть близько 25 письменників з Тернополя і Львова. Триватиме фестиваль до 27 вересня. Анастасія Чичко, Оксана Галіяш. Новини на Суспільному. Тернопіль.